Вітаю вас, друзі! Сьогодні пропоную зробити надзвичайно смачний десерт зі звичайного гарбуза та сиру. Це справжній смаколик. Ще й корисний. Починаємо. Нам будуть потрібні гарбуз, сир, 3 ложечки сметани, також цукор 3 ложечки, желатин і 2 столові ложечки сока лимону. Все. Гарбуз треба розрізати і запекти в духовці. Видаляємо насіння. Це все, що зараз потрібно. Не ріжемо скибками, запікаємо отакими півкулями. Запікаємо 180 градусів 40 хвилин. Якщо у вас, як у мене, духовка старенька, можете ще додати в деко трошечки води. Поки гарбуз запікається, займаємось сиром і желатином. Пачечка желатина. Ось розділили 2 склянки по 12 грамів желатина. Пів склянки води. Заливаємо по 50 грамів желатин. Тут і тут. Добре. Розмішаємо. І залишаємо на 10-15 хвилин. Ось так. 300 грамів сиру. Ось так. 3 столові ложки цукру. І 3 столові ложки з горочкою добрий такий. Сметанки. Дрібочка отака малесенька сольги. Ось так. Світло є, то блендер, а не шуруповерт. Консистенція має бути як крем. Ось такий, як крем. 40 хвилин минуло, гарбуз готовий. Бачите, як гарно пропікся. Беремо ложку і легко виймаємо м'якоть. Запечений гарбуз сам по собі неймовірно смачний. Я заважила 400 грамів гарбуза. Так, добре. І 2 ложки цукру. Досить. Так, нам потрібен сік лимона. Одна ложечка. І 2. І збиваємо. Дивіться, яка краса. Ось така має бути. Ось така пюрешка така. Повірте, навіть той, хто не любить гарбуза, в цьому вигляді всі полюблять. Гарбуз, сир солодкий. Все готово. Треба розтопити желатин. На водяній бані чи в мікрохвильовій печі. Буквально 10 секунд. Розтопили, заливаємо в сир. Ось так. І розмішуємо. Розмішали. Розтопили і в гарбуз. Додаємо, розмішуємо. Ось. І ми розмішали гарбуз. Добре. Треба трохи соняшникової олії. Коли застигне, ми перевернемо, і це в нас буде дно. Тому треба, щоб воно було рівненьким. Накриваємо плівкою
і в холодильник на 2-3 години. Ось так. 3 години минуло. Я так тарілочкою прикрила. І ось виймаємо. І трошечки ось так. Ось так. Накриваємо і перегортаємо. Ось так. Ну, давай. Виймайся. Так. Бачите. Опа! Добре. Ось ти мій такий красень. Ось наш десерт. Красень. Красивий, корисний. Краще цукерок. І для дорослих, і для малечі. Хай вам буде смачно. Бережіть себе. До побачення.